У Черкасах заходилися будувати соціальне житло для атовців. Нова п'ятиповерхівка незабаром з'явиться на Рябоконя Ватутіна. Такого модерного будинку, переконують ініціатори, у Черкасах ще не було. Обіцяють і лояльні ціни. Та чи розживуться атовці новими квартирами – Юлія Доброскок. Тут ще немає навіть фундаменту, та плани на цій ділянці вже будують амбітні. За 8 місяців на цій пустці має з'явитись п'ятиповерхівка для учасників АТО. Колись на цій місцині хотіли звести радгоспний будинок, пригадують місцеві. Та плани тоді зійшли на нівець. Тож зараз, говорять, не проти нового сусідства. Нехай зводять, людям теж жити треба. Я думаю, я за. Підтримує забудовників і пані Галина. Набридло, каже, оминати занедбану ділянку. Мені кажеться, що тут і гадюки були. Воно ж тут мусорка була конкретна. Боєць із позивним «Мармур» – один із претендентів на нові апартаменти. Ми тримали піски. Робили все можливе, щоб захистити нашу країну. Правосекторівцю зараз доводиться винаймати житло зі своєю молодою родиною. Та чи вдасться отримати своє, чоловік не знає. Бо купувати квадратні метри у Новобуді атовці мають власним коштом. Тут составлена система таким образом, що ті, які повертаються з АТО, то у них там маленькі можливості або ще чого-то. Ми вирішили таким образом. Тут ми не беремо ніяких організацій. Да, є банківське кредитування, яке буде, ну і є, як от всі дома строяться, пайові вноси. Просто що ті, які повернулися, вони будуть вносити його по собівартості. Однокімнатна квартира тут вартуватиме близько 10 тисяч доларів. Та товцям, обіцяють забудовники, буде максимальне сприяння під час купівлі житла. Понад 600 його підлеглих побували на Буремному сході. Чи не половина з них сьогодні потребує такого соціального житла, каже головний міліціонер області Владислав Пустовар. Я сам особисто вивчав проєкт, вивчав можливість фінансування цього проєкту і, думаю, там нема суттєвих перешкод для того, щоб довести його до логічного завершення. Списки претендентів на нові квартири зараз активно складають. Збирають інформацію з військкоматів та громадських організацій. Щоправда, зізнаються ініціатори, у Новобуді житимуть не лише атовці. Кілька квартир продадуть містянам, аби хоч якось, пояснюють, відшкодувати будівельні витрати. Юлія Доброскок, Роман Буша, Віка, новини.